ти втратиш 100 тисяч доларів, якщо просто не додивишся це відео до кінця. Біток 110 тисяч, майже дійшов до історичного максимуму. Що ми будемо робити далі? Далі ми зробимо перехай, зовсім малесечкий, для того, щоб максимально всі новини загуділи про те, що біток знову обновив історичний максимум, всі люди побігли вкидувати в нього гроші, і деякі фонди змогли трохи розгрузити портфелі, щоб закупитися трошки нижче. Потім буде корекція буде на 80, на 90 тисяч доларів, і тоді стане насправді цікаво. Тоді можна зайти, купити якихось класних топових альтів, які дадуть нормальний ріст на цьому булрані. І не забувайте, що це всього лиш середина цикла, і десь ближче до осені, до кінця літа ми потихеньку почнемо рости, ми побачимо біткоін по 150, можливо навіть по 200 тисяч доларів. І що саме цікаве, почне рости альта, яка зараз взагалі стоїть. А яку альту купляти, я розповів в нашому телеграм-каналі, ссылка в профілі, переходьте, підписуйтесь, читайте пости. З вами був Алекс. Пока-пока.